What we do here is go back, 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 back. Вітаю, дорогий друже! В цьому відео ти дізнаєшся про черговий мистецький двіж «Квартирник», організований Охтирським молодіжним центром за підтримки благодійного фонду Івана Лозового. 30 березня в готельно-ресторанному комплексі «Прага» зібралась охтирська молодь та професіонали музики і слова з міста Суми, щоб поділитися своєю творчістю з гостями заходу. Театральний етюд, бардівська пісня, акустична гітара та кахон, поезія та звичайне людське спілкування. Все це об'єднало 80 гостей та учасників на цілі 3 години. Тонни натхнення та гігабайти вражень іскрилися увесь вечір, що не забудеться ще дуже довго. Це юна Роберта Вигівська. Вона лише вдруге виступає зі сцени «Квартирника», а вже почувається як головна зірка майданчику. З гітарою доповнював її Богдан Скафа. Дуетом співав Ілля Олондар. Вони – квінтесенція нашої молодості. Міцно тримайся за вікна, чия солодка цікавосте. На моєму даху вже давно нічого не росте. Даша Тимошенко. В майбутньому вона лікар, а прямо зараз ще й глибока лірична поетеса. Дівчина неймовірної суміші інтелекту та красоти. Це вона може своїм римованим словом відвернути увагу від колготок і привернути до голови. А гілки, як колись, зачіпають собою небо. У безмежних блакить підіймають зелені очі. Тут усе таке рідне, тут кожен рядок про тебе. Тут на тебе чекають, чекаєш ти, чи не хочеш. І куди б ти не їхав, далеко чи недалеко, повертайся, хоча б на годину, хоча б до ночі. Тут гілки, як колись, зачіпають собою небо, і в безмежну блакить підіймають зелені очі. Роман Дмитрієв іде до своєї творчості через терни, і саме тому вона варта бути серед зірок. Блискавичним доповненням до звучання його гітари є власноруч зроблений і зіграний кахон Олега Прогонного. Золоті руки у нашого дизайнера. Увесь світ яскравішим стає, і ховатися більше не треба. Ти нарешті скінчив грати столи у мовчанки. Я обнимаю всю планету в первозданном виде. Я обнимаю с ней всех, кто меня ненавидел. Любовь вокруг нас в виде путеводных ночей. Цветок подарит аромат, даже когда его топчет. Дві чарівні рудоволосі гості з міста Суми. Таня Шатілова та Ліза Бідоленко. Звучання музики їх сопілок вразило струни наших душ, відкрило нові горизонти смаків. Аліна Миленевська лише вперше як глядач потрапила на минулий «Квартирник» і вже на цьому заспівала англомовну пісню з репертуару Робі Вільямса. В одну мить перетворилася з глядача в зірочку нашого двіжу. Юля Савочка – активний організатор, учасник «Квартирників». Озброївшись за традицією гітарним акомпанементом Валерія Опаленка, знайомила наших глядачів зі своєю чудовою творчістю. Всього одна пісня, але глибиною – цілий океан. А я за кожним твоїм шагом день, не ухожу, когда уходит день. Я нічого не прошу і в періодах молчу, прильнув к родному.
Андрій Катріч, уродженець Охтирки, нині живе та творить в Сумах. Його поезія стає рідною та близькою навіть тим, хто її вперше чує. Майстерні рими та світлі образи надихають шукати прекрасне в собі та світі. Я перекладывал слова, картины, сцены, смотрел в окно и все твердил, так мир был разделен на до и после, и небо допустел без песен рыбаря, и ум застыл на медленном вопросе, ведь все не зря, здесь все не зря, если радуга не вынырнет из моря, шуметь волнам отныне и везде, коль сгинуть мне, да будет твоя воля, в отсутствие земли предай меня в воде. Лев Скринник, інженер, що вважав поезію роботою слабаків, за іронією долі став одним із найталановитіших її представників. Абсолютний дебют в Охтирці гостю СУП запам'ятається надовго, як між іншим і він нам. Точно в соти, і ритми проходять, як дрож по толпі. И дрожь переходит в соседние дюны, и зверь восстает, не считая потерь. Так город трясли ослепленные гуны, свое бытие изрыгнув, как вулкан, она затихает под звуки ноги, поникнув, сидит на песке истукан поэзии, только что бывшей богиней. Аня Отич, юна поетеса, лише починає писати свої перші твори, в яких натхненно дякує своїй наставниці за ту свободу духу, якої в неї вчиться. Улюблені вчителі, буду за вами сумувати, пам'ятати ці ваші уроки. Гадаю, що в мене все вийде, і стану я такою, як ви. Володимир Вовк – людина-оркестр, що окрім неабиякого акторського таланту поєднує в собі гарне почуття гумору, вміння грати на гітарі, співати, а також ходити на байдарці за течією. Це руку положу, і не дая ні капельки обіди, я з повною откровенностю скажу. От всіх мужчин, Господь, за жінку спасибо. Ігор Касьяненко – натхнений поет, бард, людина активної громадської думки. Його твори переливаються від глибоколіричних до сатиричних. Пан Ігор вміє помічати світ з найбільш цікавих ракурсів і залюбки ділиться побаченим з нами. Только ты напрасно тратишь колдовские свои штучки для забавы боевым. Своим амуром зря велишь меня расстреливать в упор. Если б я был президентом, я украл бы для тебя бюджет державы. Если б я был камикадзе, я бы инквизитор, я бы лично для тебя разжег костер. Жена говорит, что я псих, неврастенник, и письма мне клеит на телеэкране. Я нужен ей только для секса и денег, а я многогранен.